Так, Лёш, ну шо, ты готов? Боже, не, ну ты-то, не, ну... Не, ну, а, о-о-о! Я думаю, що ну, от козирьок 100% потрібно брати. Я здається, що ми тупо у нас perfect couple match. Товариш монтажер, будь ласка, зробіть колаж до, як ми сюди зайшли, да, в білих футболках, оце ну стиль, і зараз.